Нарешті це була якісна послуга, а не так, як водії, що працюють по три. Ні, я б цього дуже хотів. Я б дуже хотів, щоб львів'яни мали якісний транспорт, коли вони можуть в 10-й годині вечора вийти, прийти на зупинку і знати, що 22 година 5 хвилин туди під'їхав автобус, вони без проблем переїхали в центр і в центрі пересіли на інший транспортний засіб. Тобто їм буде вже, маршруткам буде невигідно виключати GPS-навігатори, сходити з маршруту і тому подібне. Потік транспортних засобів, які їдуть з тої ж самої Вітовської в напрямку Гродоцької, де ми маємо зробити пропускний такий вузол цих автомобілів, бо це частково виконувала Бандера. Вона станом на зараз виконувати цю функцію не буде, бо коли ми відремонтуємо вулицю Залізничну, ми фактично отримуємо обхід міста Львова. Це проект «Живий Львів. Наша локація. Твоє місто. Наші розмови про твоє сьогодення». Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Вітаю, сьогодні ми на гостях Святослав Товстига, засновник ГО «За якісний транспорт». Вітаю. Добре. В першу чергу хотів поговорити про міську електричку. Справді, це є City Express. Якщо брати передісторію, то в нас вже в 2007-2008 рік було такий пілот. На жаль, він себе не, так би мовити, не було великого попиту серед пасажирів, плюс не було дотації з місцевого бюджету, і фактично цей проект закрився. Ми говоримо про те, перше, що хочете зазначити, що за ініціативи народного депутата цей проект був відновлений. Тобто, так скажу, Львів було долучено, бо до цього був Київ, у нас був Харків і Дніпро в цьому пілоті, і завдяки ініціативі народного депутата Львів було долучено до цього проекту. Про що ми говоримо? Ми говоримо про декілька нових електричок, які будуть курсувати як у межах міста, так і в межах 50-70 кілометрів. Ми говоримо про такі точки притягання, як Самбір, Стрий, Червоноград, ймовірно, Жовква, Золочів. Тобто це за принципом, що всього лише 2-3 зупинки буде на цьому шляху, і мешканці навіть з того ж самого Червонограда за хвилин 30-40 приїжджають до Львова. Тобто планується модернізація як колій залізничних, так і десь будівництва, щоб це максимально швидко було. А ззаді вже цієї City Express буде йти звичайна електричка, яка буде ставати фактично в кожному населеному пункті. І це вже City Express в межах того ж самого Стрия 30-40 хвилин, а звичайно там буде в районі 1.5 години. Угу. На яку це перспективу? Ми говоримо, що станом на зараз триває тендер. Його подача документів «Укрзалізниця» продовжила на місяць часу, бо деякі уточнюючі речі були. Відповідно, в рамках цього тендеру планується закупка 60 приміських і 20 регіональних електричок. Тобто це комплексний проект, і ми розуміємо, що це питання десь 23-25 року, якщо ми говоримо про повну реалізацію проекту. Але знову ж, це нам не дає, тобто це не забороняє нам, коли вже в наступному році, ймовірно, буде перший транспортний засіб запустити в пілотному проєкті по одному із напрямів. Угу. Я так розумію, що можемо говорити про розвиток машинобудування. Локалізація тут має бути. Є, окрім цього, ми маємо інший цікавий напрям. На доручення прем'єр-міністра є створена робоча група при міністерстві, яка напрацьовує програму розвитку вітчизняного трамвайного будівництва. Тобто йде мова, от буквально вчора була нарада, на меті якої є фактично з наступного року зробити окрему програму, яка буде чи методом співфінансування місцевих бюджетів, чи дешевих лізингових програм. Тобто механіка ще розробляється, але йде мова про те, що фактично у нас є два виробника в Україні, один наш і місцевий. Один в нас є в Східній Україні, і ще один, ще другий зацікавлені в цьому проєкті. І йде мова про те, що в нас порядка 2500 вагонів треба оновити, тобто вони є в зношеному стані. І їхній потенціал протягом, тобто якщо це програма там на 3-5 років, то вони готові на третій рік від моменту реалізації вийти на 100 трамваїв виробництва. Тобто ми говоримо про те, що у нас у Львові може бути порядка 5000 нових робочих місць на електроні, якщо ця програма запрацює.
І фактично ми говоримо про сплату. Фактично, один наш завод у місті Львові буде сплачувати від цього проєкту, що він запрацює, ця програма, порядка 1 мільярд 200 мільйонів. В тому числі ці кошти підуть і в місцевий бюджет. Угу. Чи така далека перспектива? Це от перехоплюючі паркінги, на яких всіх зараз хайпують, вони не з'являться. От, чи будуть вони взагалі користуватись попитом? Yeah. Ну, я про них мріяв. Та? Думав, що от класно, це буде дуже круто, люди будуть залишати машини і будуть пересідати. Але люди не будуть пересідати, поки у нас не буде якісний громадський транспорт. Це все пов'язано. Є три аспекти. Перший аспект, ми мусимо розуміти, що має бути програмне бачення, я його досі не бачу, програми з паркуванням у Львові. Що ми робимо в центральній частині, де ми будуємо в межах так званого середнього чи малого транспорту, малого кільця довкола центральної частини паркінги, чи це є надземні, чи це є підземні, цього немає. Є тільки одна історія, точніше дві історії. Одна історія – це з університетом Франка, яка заглохла. Друга історія – це державне приватне партнерство по Петрушевичу. Тобто там є історія, успішно продовжується, бо відділ інвестицій Львівської міської ради, вважаю, досить успішно працює, тому там має бути позитивний аспект. Якщо вертатися до перехоплюючих паркінгів, як заявлено на виїзді з міста Львова, є два аспекти, які суто мене хвилюють, навіть три. Це перший аспект. Ми розуміємо, що по станом на зараз ми маємо там торгово-розважальний центр, і вже львів'яни можуть лише гості Львова можуть лишати там безкоштовно свої транспортні засоби, але чомусь не залишають. А з цього випливає інший аспект, що ми розуміємо, що без законодавчої ініціативи, що органи місцевого самоврядування, якщо не дати права обмежувати в'їзд транспортним засобом, які не зареєстровані в територіальній громаді, то ці перехоплюючі паркінги – це гарна інформаційна кампанія і не більше. Тобто це, да, воно мені подобається. Я за ці речі, бо я розумію, що нам дешевше збудувати паркінг і отримувати його, аніж будувати багаторівневі парковки. Тобто я розумію цифри 2017 року, коли був аналіз GSM-зв'язку, і один із операторів надав ці дані, а це щодо кількості, скільки в'їжджає в місто Львів, це порядка 160-220 тисяч у нас в'їжджає в Львів. Це є велике навантаження на всю інфраструктуру Львова. І такими перехоплюючими паркінгами, плюс Сіті-Експрес, воно би дало свій аспект. Але що Сіті-Експрес, що перехоплюючий паркінг, ймовірно, має більше шансів запрацювати, якщо б органу місцевого самоврядування, в закон про місцеве самоврядування, було б додано право обмежувати в'їзд таким транспортним засобом або робити їх платним. Це б була додаткова мотивація пересідати на громадський транспорт. Але, знову ж, наше ж громадського транспорту як такого немає. Тобто Львову треба тих самих 100, 110 чи 120 тисяч пасажирів місць. Ми маємо зараз 50. Тобто, щоб вийти на цю цифру, це ще декілька мільярдів. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз фактично, що в нас зимовий період, у нас опалювальний сезон, і ціна газу є досить висока. Тобто ми розуміємо, що з місцевого бюджету ми будемо перекривати опалювальний сезон. І в мене просте логічне питання, з яким ми бюджетом зайдемо в 2022 рік з тими кредитними зобов'язаннями. Я розумію, що місто знову буде брати кредитні зобов'язання, щоб закрити питання щодо опалювання сезону. Тобто в нас немає коштів на це. І це виходить такий замкнутий круг. Також електронний квиток. Це вже така близька перспектива. Ми прогнозували, що його не встигнуть доробити, але нам обіцяють, що 13-го він запрацює. Ну, ймовірно, він запрацює. Тобто, в мене побоювань щодо технічної складової, цього немає. У мене є побоювання, економіка – раз. І друга річ, ми вже станом на зараз бачимо те, що нам пропонують певні тарифи. Тобто, і фактично за 10 гривень зможе поїхати тільки той, хто матиме карточку з пейпасом. Бо, знову ж, інший варіант – це за 15 гривень нам пропонують купляти водія. Або якщо буде львів'янам роздані лео-карти. Я сумніваюся, що за місяць часу фактично в місті мільйоннику будуть роздані всім, можливо, тобто навіть 100 тисяч людей, які не мають банківських карточок з пейпасом. Але тобто, я вже бачив тобто, ми робимо заручниками львів'ян, бо ми на січень місяць піднімемо тариф у водія до 15 гривень.
За допомогою Leo Car чи банківської карточки, яка має PayPass, NFC-чіп, зможе розрахуватися за 10. Але питання, скільки таких львів'ян є, які мають таку банківську карточку з NFC-чіпом і зможуть по 10 гривень платити. Плюс ми що говоримо про пільгову категорію людей, які мають мати окрему картку. Тому це випливає та думка в мене, що в січні це буде пілотно запущено, але знову ж львів'яни будуть оплачувати у водія і по 10 гривень, бо знову ж 200 тисяч пільговиків не забезпечено. Пасажирів, які не мають банківських карточок з NFC-чіпом, є досить багато. Тобто ми їх заставляємо платити дорожче за 15 гривень. І це не тому, що це їхня провина, це тому, що місто не організувало правильно процеси. Але я вже бачив цю картку. Це прекрасно, що воно є. У мене є побоювання. Я так скажу, це є великий проект, який має, чи там день, чи тиждень, чи місяць, по любе будуть якісь проблеми виникати. Тому я впевнений, що в січні місяці у нас буде тестовий період. І знову ж в мене є питання, за які кошти ми будемо дотувати електронний квиток. Львів'яни, можливо, самі будуть купувати ці квитки, і таким чином воно окупиться, хоча б сама Leo-картка? Ми розуміємо, що проект є дотаційний. Звучать цифри в районі 730 мільйонів. І відповідно, питання всього лише, тут знову ж 730 – це за умови, що львів'яни менше куплятимуть абонементи. Якщо львів'яни куплятимуть більше абонементи місячні, то ця складова з дотацій ще більше зросте. Тобто питання економіки, воно є дуже жваве. З іншої сторони, місто хоче кардинально змінити нову транспортну мережу. Питання нової транспортної мережі, питання десь є наступне. Якщо дивитися, аналізувати ті зміни, вони більше, ніж на 80% є більшими. А це означає, що по законодавству це є новий маршрут. І є певні процедури щодо відкриття цих маршрутів. І станом на зараз ці процедури не розпочаті. І все це впирається в процес, який вже тягнеться рік часу з департаментом, який довго створювався. Нарешті є призначений ТВО, але далі немає команди, яка би могла ці всі процеси організовано робити. Це департамент мобільності? Транспорту. І вуличної мережі. Саме так. Тобто він у нас і створений, він в нас, є людина, яка виконує обов'язки. І по сумісництву, я так розумію, що працює в департаменті економіки. І це, в свою чергу, у мене викликає велике непорозуміння, бо, знову ж, економіка – це великий шмат роботи, а питання транспорту – це ще більший шмат роботи, яким ніхто не займався. І станом зараз воно якось так повільно рухається, питання лише куди. Що відбудеться, коли вже запрацює цей електронний квиток? Що ми можемо отримати за допомогою цих цифр? Мені не зрозуміли, наприклад, є інша складова. Мені не зрозуміли, звідки в цьому регуляторному акту, який нам пропонується до обговорення щодо підняття тарифу, також є пасажирокілометри. У мене є побоювання, що тих самих 38 гривень, які значили, чи там 48 щодо пасажирокілометри, чи достатньо цих коштів буде для того, щоб ми нарешті могли найняти 2,5 водіїв в автобус, і щоб вони отримували заробітну плату в 20 тисяч гривень, щоб вона була ринковою, що в нас нарешті це була якісна послуга, а не так, як водії, що працюють по 3 дні. Я б цього дуже хотів. Я б дуже хотів, щоб львів'яни мали якісний транспорт, коли вони можуть в 10 годині вечора вийти, прийти на зупинку і знати, що 22 година 5 хвилин туди під'їхав автобус, вони без проблем переїхали в центр і в центрі пересіли на інший транспортний засіб, скориставшись Leo-картом, і що це буде зовсім інший підхід. Я дуже надіюся, що електронний квиток в подальшому інтегрується в цей ж самий проект «Сіті-експресу», бо питання Сіті-експресу прямо є залежним разом з електронним квитком. Якщо ми заберемо оце транзитне навантаження, яке є на Львів, з приватного транспорту, який заїжджає, ми зможемо більше оборотних кругів робити громадський транспорт. А це означає, що нам не треба там буде 1000 транспортних засобів, а 900, щоб умовно перевести цих 100 тисяч в ринковий пік. Тобто це все є взаємозалежні речі, і в мене би хотілося, щоб було бажання в стінах Львівської міської ради, щоб вони до кінця це розуміли. Бо станом на зараз відбуваються наради, ніби є розуміння,
Але таке враження, що на цих нарадах ніхто не приймає рішення. І ми ніби говоримо з людьми, десь апелюємо, десь і десь проявляється розуміння. І потім розходимося. І на наступну нараду зовсім інша позиція є зайнята, бо десь хтось в іншому кабінеті приймає рішення. Угу. Ми будемо, оплата буде за кілометр. Тобто їм буде вже, маршруткам буде невигідно виключати GPS-навігатори, сходити з маршруту і тому подібне. Ми матимемо прозору бухгалтерію, ми матимемо сплату податків в місцевий бюджет. Відповідно, станом на зараз і в тому числі і комунальні підприємства, якщо я пам'ять не зраджую, є АТП номер 1 є збиткове. Відповідно, вони станом на зараз стануть прибутковими і вони почнуть сплачувати податок. Угу. Це є суттєві зміни, вони несуть за собою додаткове навантаження на бюджет, але з іншої сторони частково ці кошти будуть вертатися. Пасажирокілометри – це є виклик для підприємств, особливо комунальних, бо вже дотацій з місцевого бюджету не буде. Тобто ремонтувати колії, контактні мережі мають вони за ті кошти, які вони будуть заробляти. І не більше, і не менше, інших дотацій не має бути. Мені просто ще одне дуже цікаво спостерігати, коли я їду в маршрутці, двері гнилі, можна ногу просунути, панелі немає, але там зато стоїть гарний моніторчик завжди на це. Повторюся тезу, яку часто говорю, вартість обладнання, яке встановлюється в рамках Лео-карту в транспортні засоби, автобуси, інколи є дорожче, ніж той ж самий транспортний засіб. Тобто це є апріорі зрозуміло, це є проблема того, що ми не вели правильну комунікацію з тим ж самим приватним бізнесом. Ми розуміємо, що ми їм лишаємо частку на ринку. Ми розуміємо, що ми потрібно, тобто я так скажу, нам потрібно 100 тисяч людей перевозити, а це порядка ще 500 одиниць. Тобто ми розуміємо, що як для приватного транспорту є куди розвиватися, так і для комунального, як мінімум, потрібно ще там, вони є потенціал 300 одиниць, які треба купляти з місцевого бюджету. Угу. І ці речі треба було ще зазначити десь років два тому, зазначити, хто яку частину має в плані розвитку, що вони оновлювали, бо станом зараз ми поставили на еталони 4-го року, які вже двічі свій моторесурс використані, їх треба просто під паркан ставити, поставили круте обладнання. І це насправді не тільки, напевно, вас дивує, і не тільки Вівіана, а найбільше цікавіші питання є в гостей, які приїжджають і дивуються цьому всьому, що ми робимо у Львові. Вже аби їздили. За таким принципом, мені здається, це роблять. Є надія, що після електронного квитка ми матимемо оновлення рухомого складу. Тобто це буде законтрактовані пасажирокілометри, і це вже і напряму стимулюватиме тих самих приватних перевізників. В них буде договір там на мільйон чи на 2 мільйони кілометрів, якщо це правильно місто зробить. При такому тарифі вони знатимуть, що в них буде прибуток, і вони без проблем йдуть у банк, показують свій контракт і їм дають на нормальних умовах кошти на оновлення рухомого складу. Тобто ми можемо говорити те, що якщо це все буде зреалізовано в першому кварталі 2022 року, то ймовірно, що вже на другий-третій квартал ми матимемо якісне оновлення рухомого складу. Тобто ті ж самі валідатори будуть переставлені в більш новіші транспортні засоби. Тішусь від того, чи буде. Добре. Тепер про ремонт дороги. Відкрили в нас вже Бандери. Бандери. Так тяжко. Бандери. Бандери насправді гарний проєкт для міжквартальної вулиці. Якщо мене, тобто, мене знову ж Бандери, чи та ж сама Шевченка, чи інші вулиці, як її розглядати? Якщо та ж сама Богдана Хмельницького, історія з квазікільцем, яке досі не працює, та ж сама історія з Шевченка з квазікільцем, як ми цю вулицю розглядаємо? Що ми це розглядаємо просто як міжквартальну вулицю, де є декілька навчальних закладів, де треба зробити затишок і комфорт, то Бандери – це гарненько зроблений проєкт по цим принципам. Якщо ми Бандери чи Шевченка розглядаємо як магістральну вулицю, яка має відводити потоки, то ми цього не заклали і цього немає. І це в свою чергу призведе до того, що на бічних чи на міжквартальних вуличках меншої пропускної здатності появляться транспортні засоби, які будуть стояти в заторах. Тобто любі дії щодо планування вулиць, чи в центральній частині, чи перетворення міжквартальних чи магістральних вулиць, магістральних міжквартальні, за собою тягнуть наслідки. Їх треба розуміти на моменті проєктування. І це тепер є основна, чому
Ігоря Зінкевича була ініціатива створити цей департамент. Тобто він ще вже років 4 про нього говорить. Що була юридична особа, яка несе відповідальність. Бо станом на зараз у нас був департамент ЖКГ, де люди приймали рішення. Був Львівавтодор, були профільні заступники, всі ніби приймали рішення, але ніхто не ніс відповідальність. Тому станом зараз є нова юридична особа, в якій є окреме управління вуличної мережі, які мають нести за це пряму відповідальність, мають розуміти наслідки пропускних спроможностей вулиць, мусять це все аналізувати і правильно закладати технічне завдання для проєктанта. Тобто, якщо ми зменшуємо вулицю, робимо її міжквартальною, тихою, затишною, робимо засоби заспокоєння руху, щоб там машини не літали, тобто їхали спокійно там 20-30 кілометрів, бо просто траєкторією прокладання це також впливає на швидкість, що ти підсвідомо швидше не можеш їхати. Та ж сама історія з винниками, коли зробили на 2,5 метри ширина, що ти швидко не поїдеш. Ти їдеш тих там самих 30-40 кілометрів. Але там така гарна європейська дорога, так рівно ти їдеш. Рівненько. Так. І за рахунок того, що зроблено дуже ширина полотна досить мала, ти швидко не поїдеш. Там. Та ж сама історія з будівництвом і проєктуванням вулиці в місті. Як ти її запроєктуєш? Під яке призначення ти її проєктуєш, таке призначення вона і виконує. Станом зараз Бандери буде міжквартальною тихою вуличкою. Лишається питання, куди ми мусимо діти потік транспортних засобів, які їдуть з тої ж самої Вітовської в напрямку Гродоцької, де ми маємо зробити пропускний такий вузол цих автомобілів, бо це частково виконувала Бандера. Вона станом на зараз виконувати цю функцію не буде. Бо коли ми відремонтуємо вулицю Залізничну, ми фактично отримуємо обхід міста Львова, так званим проти годинникової стрілки, ще одне кільце об'їзду. Тобто в нас по університету було один об'їзд, а після того ми отримуємо від Вітовського, частково це Бандера або Київська. І коли Залізничну ремонтуємо з виходом Залізничної на Шевченка на квазі кільце і потім Ковча, і ми маємо об'їзд або Ковча, або Ярошенка, маємо ще один об'їзд. Тобто ці речі вони читаються наперед. І це основна задача тепер департаменту. Посадових осіб, які отримуватимуть за це зарплату, правильно аналізувати ситуацію, правильно записати технічні завдання, щоб Львів не перетворювати на суцільний затор, а разом з управлінням транспорту, яке має вирішувати задачі транспорту. Департамент вуличної має вуличну. І то й не департамент, управління вуличної мережі мусить аналізувати потоки і пропускні спроможності, і управління безпеки міста має аналізувати безпеку місці, відеоспостереження. Цей комплекс має вирішувати задачу. На них це покладено. Бо те, що я зараз бачу, це Бандера. Ну, є пара паркомісць, та, які постійно зайняті. Паралельні вулички запарковані в два ряди, що там є. Ну, я не знаю, як повільно треба їхати. Якщо ми аналізуємо Бандери, то на Бандери в контексті паркування стало краще. Стало краще, там додали такі. Там появилися слоти для паркування. Їх можна було зробити більше, бо станом на зараз ми бачимо, що люди паркуються на тих ділянках, які не були запроєктовані, можливо, це з часом скоригується. Тобто, якщо ми говоримо в контексті паркування, воно стало краще, так, тут нема про що додати. Якщо ми говоримо про пропускні спроможності і про питання трамваїв, які в нас часто ламаються, це також виникає питання, чи поломка одного-двох трамваїв не паралізує цей весь мікрорайон, бо об'їхати неможливо. Тобто в контексті ідеального світу, ідеального транспортних засобів, що все в нас є стале, і трамваї в нас не ламаються, то ця вулиця без проблем буде існувати. Якщо в нас трамваї, так як зараз, ламаються, стане один-два трамваї на Бандери, поки ми дочекаємося, поки приїде тягач, півгодини-годину, то в нас весь мікрорайон стане в суцільний короб. Що ж, дякую. Святослав Товстига, засновник ГО «За якісь не транспорт». Дякую. До побачення. Вітаю, друзі! Доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Поставте лайк цьому відео, або жди злайк, якщо воно вам не сподобалось. Поставте дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. Коментар та підпишіться на наш канал.